Так, знову у нас те ж саме BMW, продовжуємо. Підключився до блоку керування парктроніками. Як бачимо, у нас ось така помилка. Це задній середній правий датчик, обрив або замикання на масу. Зараз помилка ця не збрасується, я вже спробував її скинути, але все одно вона тільки ми включаємо допомогу при паркуванні, вона відразу ж вилітає в помилку. Камери в нас роблять, але як бачимо, зараз йду в поток даних і там знайдемо наші датчики, пробіжимося, продивимось їх. Підключився, як бачимо, у нас на датчиках зараз. Ага, треба вмикнути запалювання. Як бачимо, всі в нас щось показують, але задній центральний правий у нас нічого не показує. Давайте спочатку подивимо задній лівий. Зараз ми їх всі обійдемо вокруг машини і передивимось, чи взагалі вони працюють. Так, вивів я датчики. Давайте почнемо з заднього. Це буде у нас наружний лівий. Ось у нас так, як бачимо, наші всі датчики працюють, крім задній, середній і правий. Щоб це було наглядно, я вже й до цього їх перевіряв. Це в нас, якщо дивитися, це в нас не працює оцей датчик. Бачимо, середній правий. Якщо походить, дивіться. Зараз треба залізу в яму, подивлюся, можливо тут просто перекинемо роз'єм місцями, якщо у нас помилка виходить на лівий середній, то це у нас тільки заміна датчика. Ні, то ще дивимось проводку. Так, ось датчик я поміняв місцями. Там, в принципі, легко все достається, там вон кріплення. Що виходить? Все одно висить помилка. Міняю датчики, на цій стороні робить і той, цей не робить. І в нас навіть якщо я цей датчик відключаю, то в нас виходить помилка, з'являється нова помилка, що датчик відключений, тут же помилка та сама, що він підключений, що він відключений, немає. Тут ще дивлюся, є додатковий роз'єм і тут, як бачимо, в ньому 6 проводів, і вони тут скрутки. Оце мене смущає, можливо тут десь щось вже крутили. Треба зараз надибаю схему, подивимося, як це все має бути, прозвонимо. Від цього роз'єму до кожного з датчиків, до двох у нас ось гарний доступ є, це і працюючий. Я думаю, що в них там буде плюс-мінус однакове підключення. Зараз перевіримо, що має бути і як. Так, знайшов електросхему. Як бачимо, це в нас ідуть тут передні датчики, нам треба задні. Ось ідуть задні датчики, як бачимо, вони от з'єднані. Оцей роз'єм, ось їх 250. 17, 253, 254. Так, це роз'єм, це просто показано. І де він знаходиться, як бачимо, знаходиться він тут, там де він і є. І так, це просто наш роз'єм. Так, ідемо назад. Бачимо. У нас, значить, перший, це у нас зелений з чорним, це наш перший контакт на кожному з датчиків. Як бачимо, ось вони йде сюди. Лівий, давайте ось наші два датчика. Як бачимо, ось у них одна ветка. У них загальне живлення. Третій контакт у них, як бачимо, загальна маса. Вона йде ось на 31 контакт. І потім в кожного датчика свій контакт. Це у нас виходить сигнальний. Це другий контакт. Це жовтий з чорним.
Треба нам заміряти, чи є у нас на двох датчиках плюс-мінус, перший, третій контакт. І вже так виходить конфігурація роз'єму. Ага, це роз'єм. Так, виходить, що із. Так. Угу. Так, да, всі датчики йдуть на один роз'єм, там скрутка. Треба, значить, думаю, розмотати. Продзвонимо, то що в нас ругається, що сигнальний б'є на масу. Чого б'є, не зрозуміло. Можливо, там є якісь трабли по проводці, можливо, там протерти, а ні, то це можливо і наш сам блок Parktronic. Давайте перевіряти. Так, там я роз'єднав центральну нашу фішку, яка йде до всіх датчиків. Як бачив, у нас по всім 4 датчикам одні ті самі помилки, обрив або КЗ на масу. Так, значить, але коли я підключав, то в нас виходить, що, можливо, блок не бачить, що є навантаження. Давайте зараз підключимо, а ті 2 датчика я просто відключу, тому що буде. Це сигнальний я прозвонив, він дзвониться на 6-й контакт. Ультразвуковий, центральний. На 5-й контакт, тобто на 5-й контакт все він дзвониться. Оцей у нас центральний дзвониться. До фішки, але що від неї далі не зрозуміло. Так, проблему вроді би я як знайшов. На цій фішці, бачимо, зелений з чорним полосою, це наш загальний плюс на першому контакті. Він до цієї фішки не дзвониться. Маса, другий контакт дзвониться на 3-й і другий тут дзвониться на 5-й. Значить, виходить, у нас що, немає живлення на цей датчик. Як бачимо, ось сюди воно йде, треба це все зараз діло трошечки розмотати. Подивимось, що тут і як. Далеко лізти не прийшлося, ось тільки не почав виматувати. І ось наша проблема. Перетерся, загнив цей провід. Зараз що? Це все обріжеться, встановиться проводка, спаяємо. Підключимо, будемо дивитися, що в нас буде далі. Так, я вже в авто, там я все зібрав, спаяв, прозвонив, все дзвониться, живлення є, маса є, сигнальний є. Так, заходимо тепер знову. Так, у нас ось бачимо, ось пересканував. Заходимо в нашу систему паркування. Щитування кодів, як бачимо, всі в нас помилки неактивні. Давайте ми їх видалимо. Видалить. Ще не так, все. Тепер що ми візьмемо, включимо нашу систему паркування. Пам-пам-пам-пам-пам. Бачимо. Але тут оцей датчик, він щось зовсім у нас не робочий. Хоча на нього ніякої помилки немає. Як бачимо, вже все заробила система паркування. Зараз ми ходимо сюди, включаємо її. Бачимо, тут все загорається. Все, помилок немає. Так що все, з парковкою ми розібралися. По тому датчику, не знаю, там треба виїхати, взагалі подивитися, покататися. Якщо ні, то ще буде. Так, з цим поки розібралися, треба поїздити, подивитися, ні, то ще ліземо до того датчика. Ну, на цьому поки що все. Пока-пока.